Кожного класу своя газета. Так, у Запорізькій школі номер 19 впроваджують медіаосвітню модель навчання. Щороку тут виходять понад 70 випусків шкільної преси. Готують їх самі учні – від п'ятикласників до випускників. Діти мають можливість практикуватись у телерадіомовленні. Я навчилася писати новинні повідомлення. Мені подобається знімати відео. Для мене важливо зрозуміти, як працюють медіатехнології. Як вони впливають на свідомість споживачів медіапродукції. В ролі головних редакторів виступають класні керівники. В школі їх називають медіапедагогами. Працювати у складі нашої редколегії дуже корисно. Це круто – реалізувати медіапроєкти від ідеї до успішного її втілення. Навчальний заклад вже не вперше бере активну участь у міському конкурсі «Медіа Скул». Ми навчаємося цінити об'єктивну інформацію, овладіваємо компетенціями, розпізнавання впливів. Ми стаємо більш незалежними, впевненими у своїх силах. У завтрашньому дні задля демократичного розвитку школи, міста та країни.